Це є частина роботи наших науковців, адже наш музей науковий. Це те, що було зібрано в експедиціях. Розповідає керівник природознавчого музею Тарас Яницький. Музей має одну із найбагатших природознавчих колекцій у Європі. Також музей є динамічним, має інтерактивні елементи, але не має тієї кількості відвідувачів, як до карантину. Виставка не може на себе заробити, бо нема нашої основної цільової аудиторії. Це були діти. Школи, класи сюди ходили і туристи, безперечно. Загалом музей налічує понад 400 тисяч експонатів, але немає грошей, щоб виставити усе, що є у фондах музею. Зароблялося 100-150 тисяч в місяць. І коли ми відкрилися після карантину в серпні, 1050 можна було заробити за місяць. А далі ми заробляємо, буквально зараз знімав показники, там що 7 тисяч в тиждень. Це реально близько 30 тисяч в місяць. Цього не вистачає для того, щоб платити заробітну плату працівникам виставки. Реставрації потребують історичні фоліанти спеціалізованої бібліотеки. Є в нас стародруки, найстарший стародрук з 1548 року. Фонди нас потребують реставрації. Це така, недолік, бо якби немає коштів. На це потрібно великі кошти. Також у музеї працюють і науковці. Їх 40. Саме їм зарплату розподіляють у Національній академії наук України. Один із них – Сергій Глотов. Він спеціалізується на дослідженні комах. Після початку війни на сході країни переїхав із Луганська до Львова, аби продовжити займатися наукою. Але, каже, забезпечити сім'ю за зарплатню, яку тут отримує, не може. Уже декілька років офіційно працюють тут науковці на 0,55 ставки. Ти не виживеш, працюючи тільки в музеї, бо от зараз у нас там 0,55%. Це десь, напевно, 2-3 тисячі гривень. Там щось ми всі маємо ще додаткові роботи, тому намагаємося, хто може, їде за кордон і там лишається або час від часу перебуває. Тому в нас ми вважаємо, що це таке хобі. Працювати в музеї, відносно займатися науковою діяльністю. Хто де може підробляє, хто піцу возить, хто в інституті викладає, хто в технікумах викладають. Сергій розповідає, тут у Львові пишуть спеціалізовані статті для наукових журналів різних країн світу, а потім доводиться туди їхати різноробочими. Шукають десь постійно роботу в Європі. Я був також на стажуваннях і взагалі просто бувало таке, що я їздив там на роботу, на будові там працював. Маю 50 наукових публікацій, на англійській мові публікував. Просто, щоб вижити, беремо там відпустку, їдеш на місяць, на два. Продовж двох днів ми намагались отримати інформацію у Національній академії наук України і зараз очікуємо відповідь на інформаційний запит, яка ситуація із зарплатнею науковців. Тим часом у музеї кажуть, поки сподіваються на збільшення кількості відвідувачів. Лише це дасть змогу продовжувати розвиватись та відкривати нові експозиції, які почали готувати ще до карантину. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.